У Київській галереї «Лавра» відкрилася виставка «Храм. Українська самоідентифікація», до експозиції якої ввійшли розписи, виконані українськими художниками за унікальною методикою, аналогів якої немає в Україні. На відкритті побувала і наша знімальна група. На Київщині в селі Липівка розташована унікальна церква – Покрова Пресвятої Богородиці. Її стіни вкриті розписами, які можна знімати і перевозити. Авторами цього винаходу є два українські художники – Анатолій Криволап та Ігор Ступаченко. Митці працюють у храмі вже понад 8 років. Нещодавно частину розписів вирішили показати у галереї «Лавра». Куратор проєкту Ігор Комельков каже, наразі глядач побачить завершальну частину робіт. Перша виставка розписів була організована ще у 2019 році. І ось сьогодні ці закінчення розпису церкви виставляються в першу чергу для киян. Бо є така можливість. Розписи на церкви не можна виставляти будь-де, якщо вони традиційні. Тобто фрески якби прямо на стіні пишуться. Тут нова технологія розписів. І взагалі новий сучасний підхід. Ігор Ступаченко каже, що несхожість стилів двох митців вдало поєдналася і переросла в щось новаторське. Мені треба було вибрати мову зображення, розподіл всіх робіт, тому що я не міг нікого запросити у помічники, тому що це унікальна річ, я завжди тільки покладаюсь на свої особисті досвід. Я взагалі пензель не брав у руки, тобто я вирішив, що я буду робити все, крім звичайного живопису. Ми не поспішали і я вважаю, що час зробив свою справу, тому що під час роботи виникали нові відкриття у справі їх зображень. Сакральну тематику зображень доповнила кольористика Анатолія Криволапа. Митець зізнається, в такій колаборації йому творилося легко. Це той щасливий випадок, що Ігор взяв нетрадиційні матеріали і таким чином то розпис, то воно прямо там показати не можна. А так як ми полотна ми робимо окремо, є можливість показати і перед тим, як наклеїти. Бо нічого подібного ніколи не було в Україні. Да, і це, я думаю, може бути хорошим прикладом на майбутнє. Розписи створювалися не в храмі. Частина їх з'явилася в київській майстерні Ігоря Ступаченка. Також вони писалися в Карпатах та в приміщенні виставкового залу галереї «Лавра». Окрім розписів, на виставці представлені світлини, на яких зображені пошкоджені кулями рашистів стіни храму. Після деокупації Липівки художники вирішили не зафарбовувати сліди від стрілянини. По-перше, вони мають трагічну таку особливість, а потім ця трагічність, вона настільки виразно там зафіксована. Мені здалося, що дуже цікаво залишити нащадкам от те, що зроблено не людьми, ці серафіми, архангели, небесні сили, це все, що стосується неземного, постраждало. Виставка робіт «Храм. Українська ідентифікація» триватиме до 25 червня. Ірина Прокопишина, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».